Доброго вечора вам бажає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про основні події цього дня. Стали відомі подробиці трагедії, яка сталася сьогодні зранку на полігоні «Широкий лан». Серед постраждалих як контрактники, так і мобілізовані бійці. Після того, як буде проведено слідство, будуть встановлені всі необхідні обставини цієї події. Колишні таксисти, електрозварювальники та різноробочі сядуть за кермо міських тролейбусів і трамваїв. Миколаївський обласний центр зайнятості запровадив курси для майбутніх водіїв електротранспорту. Нові історичні та антропологічні знахідки на території Миколаївщини. Археологи продовжують розкопки в городищі Дикий сад. На сьогоднішній момент ми можемо сказати, що ми обнаружили ізділля, так називаємо орнаментери, для нанесення на орнаменту на кераміку. І далі про ці та інші події більш детально. Трагедія під час військових навчань. Є загиблий та поранені. Подробиці вибуху і хто буде відповідати за інцидент – далі у новинах. На Сироколанівському полігоні вибухнув 120-мм міномет. Один військовослужбовець-контрактник загинув. Йому було 45 років, родом із Києва. Ще 10 отримали осколкові поранення. Наразі вояків доправили до Миколаївського обласного госпіталю. За життя одного і досі борються лікарі. Йому зробили надскладну операцію на тулубі. Працюють слідчі Миколаївської військової прокуратури та військової служби правопорядку, які встановлюють обставини трагедії. І чому це сталося, чи є хто винуватці. І після того, як буде проведено слідство, будуть встановлені всі необхідні обставини цієї події, будуть зроблені необхідні висновки. Військовослужбовець досвідчений, служив вже не один рік, тому чому так сталося, зараз має встановити розслідування. У зв'язку з подією планові навчання з вогневої підготовки на Сироколанівському полігоні призупинили. Відомо, нині тут проходить бойове злагодження механізована бригада Збройних сил України. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві троє молодиків скоїли розбійний напад на 56-річну жительку Заводського району. 800 гривень та мобільний мало не коштували пенсіонерці життя. Зловмисники зустріли жінку, що йшла по вулиці в бік залізничних колій. Інших перехожих в провулку не було, тож молодики вирішили напасти на неї і відібрати цінні речі. Збиту з ніг безпомічну пенсіонерку грабували і били одночасно. Розправившись з беззахисною жінкою, чоловіки втекли. Здобиччю нападників стали 800 гривень та мобільний телефон. Гроші вони поділили між собою, а засіб зв'язку один із злочинної трійці забрав собі. Ось на дорозі підійшов я. К женщине сзади положила ее на пол. Я ее вот здесь вот так вот сюда положил, но очень стоял вот так вот сверху. Забивал ее по карманам. Потом она начала кричать, он ее начал бить. Щоб затримати зловмисників, правоохоронцям довелось провести низку слідчо-розшукових заходів. В результаті грабіжників встановили, а в подальшому і затримали. Ними оказались жителі Миколаївської області 92-го, 93-го, 95-го року. В настоящее время їм об'явлено в подозрении совершения данного правонарушения и избрана мера пресечения в виде содержания по страже. На данный момент проводится проверка на причастность вышеуказанных лиц к аналогичным правонарушениям на территории города Николаева. Слідство у справі встановило, що всі троє підозрюваних у пограбуванні жінки раніше вже були судимі за аналогічні злочини. В разі доведення провини затриманих їм загрожує тюремне ув'язнення на строк від 7 до 10 років за статтею «Розбій». Олександр Гордієнко, Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Відбудуємо країну разом. З таким гаслом сьогодні стартував триденний семінар профспілки працівників будівництва і промисловості будівельних матеріалів. Фахівці з різних регіонів країни зібрались, щоб об'єднати зусилля для вирішення різноманітних нагальних питань галузі. У Миколаївській обласній раді профспілок України розпочався всеукраїнський семінар. Представники різних регіонів країни мають розробити нові шляхи розвитку будівництва, яке останнім часом переживає не кращі часи. В первую очередь, я считаю, что большая честь для нашего города, для нашей области принять отраслевой семинар строителей. Все мы понимаем то, насколько значимо строительство в целом для нашей страны.
Да, к сожалению, сейчас строится не так много как жилого, так и нежилого фонда, но я думаю, что если взять в целом по стране, то потребность есть очень большая. Николаевская наша областная организация профсоюза строителей собрала всеукраинский семинар профсоюзных лидеров в рамках мобилизации, которую профсоюзы сейчас проводят по всей Украине. Наверное, вы слышали о нашей последней 30-тысячной манифестации в городе Киеве на 6 июля. Вопрос нового трудового кодекса стоит очень остро. С профсоюзом сейчас есть чем заниматься, и объединение общих усилий очень важно. У зв'язку з реструктуризацією внутрішнього апарату профспілок набувають популярності такі просвітницькі проекти, як тренінги, семінари, навчання для активної та перспективної профспілкової молоді. Подібні заходи є незамінними для обміну досвіду. Ми всі зібралися тут задля того, щоб створити план, створити стратегію відбудови нашої країни. План про те, що в єдності наша сила, про те, що лише молоді люди, активні, можуть стати запорукою гарного майбутнього. Окрім того, що дві третини будівельної галузі в Україні знаходиться в тіні, одним з найважливіших питань залишається житло для молодих сімей. Тож з 25 по 27 липня представники профспілки висловлюватимуть свої пропозиції, рекомендації з найбільш проблемних сфер будівельної галузі. Олександр Гордієнко, Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. А Миколаївська державна служба зайнятості запросила безробітних на курси перекваліфікації. Всі, хто їх завершить, отримають роботу в «Миколаївелектротрансі». Як перенавчають майбутніх водіїв, тролейбусів та трамваїв, бачили наші кореспонденти. Миколаївець Юрій у 43 роки залишився без роботи, тож змушений був звернутися по допомогу до центру зайнятості. До цього працював на вантажно-перевізній техніці, а останнім часом – водієм таксі. Раньше я работал в такси города Николаева. Вот. Ну, так как там трудоустройство неофициальное, то есть просто числишься как бы на базе, но, как говорится, как ничего, тебя знать не знают, то есть ты как бы не нужен будешь. Вот. А поэтому решил устроиться в государственное, где ты как бы будешь официально трудоустроен, будет и стаж идти, и пенсионный будет идти стаж, и льготы тоже больничные, и санаторий. У цьому році в розпорядження тролейбусного депо надійшло 33 додаткові одиниці рухомого складу. У зв'язку з цим виникла необхідність поповнення водійського складу. За минуле півріччя комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» у співпраці з Миколаївською службою зайнятості випустило 3 групи висококваліфікованих працівників за фахом «водії тролейбусу». Але не всі учні отримали можливість працевлаштування за спеціальністю, оскільки вона має свої нюанси. З кожної групи залишаються саме, як кажуть, надіжні, крепкі і физически и морально, потому что эта работа очень тяжелая. Мы им даем, как говорят, информацию, какая это работа, как необходимо и вставать рано, и работать по не учитывая ни праздников, ни выходных, потому что согласно наряду. Ну, а многие не могут это выдержать. За останні півріччя поточного року професійним навчанням центру зайнятості охоплено більше 4 тисяч осіб, що складає 12% від загальної кількості зареєстрованих безробітних. Подібні ж курси організовують на прохання конкретного роботодавця, що дозволяє значно підвищити ефективність працевлаштування. Для того, щоб людина знайшла достойну роботу і мала достойну зарплату, на сьогоднішній день час вимагає ефективного підвищення своїх знань, навичок. І тому я думаю, що тільки таким чином, якщо людина десь загубилася в сьогоденні сьогоднішнього життя, тому вона може підвищити свою кваліфікацію або навчитися і за допомогою служби зайнятості працевлаштуватися. Професійне навчання зареєстрованих здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування в Україні. На сьогоднішній день усі бажаючі можуть звернутися до центру зайнятості та отримати допомогу у працевлаштуванні, а також можливість безкоштовного навчання з метою підготовки, перепідготовки та підвищення професійної кваліфікації. Дмитро Фіртич, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 26-й сезон розкопок городища «Дикий сад» в самому розпалі. І цього року археологи можуть похвалитись новими знахідками.
Перші приємні сюрпризи з'явились майже в перші дні розкопок. Об'єктом дослідження стало житло, яке згодом виявило ще й майстернею. Археологи віднайшли кам'яну стіну і багато залишків обробленого козиного та оленячого рогів. Його не просто шліфували, а й робили з нього частини кінської зброї. По тим артефактам, які ми обнаружили, це обработані кості животних, обработані рога благородних оленів, кози домашні, що це була было жилище мастера по обработке кости. Причем мы фиксируем все этапы обработки. Опавшие рога оленей, это очень такой интересный факт, они не убивали ради сырья, они как раз собирали в сезон, когда опадали рога, и затем вышла обработка. Подальші розкопки дали багато інформації про самих мешканців житла. І чоловік, і його дружина заробляли на життя ремісництвом. Знайшли їхнє робоче місце. На сьогоднішній момент ми можемо сказати, що ми обнаружили изделия, так називаємо орнаментери, для нанесення на орнаменту на кераміку. Нашли заготовки під псалі для кріплення конської узди. І нашли ми ще, кроме псалия, стрелу костяную, и нашли три каменных якоря от веса таких специальных для крепления, закрепления на водной глади лодок. То есть таким образом мы можем уже, исходя из этих находок, сделать вывод, что здесь жила семья мастера. До речі, саме житло доволі просторе, за розміром як сучасна трикімнатна квартира. Причому ці розкопки підтвердили, що тодішні мешканці дикого саду не будувались хаотично, існував план забудови. Само помещение 7 на 8 примерно, это 56 квадратных метров, довольно-таки крупное помещение, стандартное, то есть, по всей видимости, план общей застройки городища присутствовал, потому что четко развороты широт на помещении повторяют контуры рва, вдоль рва расстояние между рва и рвом и жилищем 3 метра, то есть там стена и еще, может быть, какое-то свободное пространство. На сьогодні розкопано майже 50 об'єктів городища, що вже дає можливість оцінити розміри поселення. На ті часи, а це 12 століття до нашої ери, це було велике поселення. Тим більше, що археологи ще продовжать розкопки в наступному році. Тепер потрібно встановити паркан та розпочати роботи з музеїфікації городища. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня Перуна миколаївські козаки організували фестиваль для жителів Южноукраїнська. Як це відбувалось, знає наша знімальна група. 20 липня відзначається велике військове свято – Перунів день. День всіх воїнів-захисників. Тому саме до цього свята територіальна козацька громада Миколаївської області організувала фестиваль зі всіма козацькими обрядами та традиціями. На територію міського пляжу Южноукраїнська з'їхались представники козацьких громад Миколаєва та Миколаївської області. Наразі ми спостерігаємо, як будується козацьке містечко. Щорічно на Бузькому гарді козаки організовують табір, де кожний бажаючий має змогу відчути на собі, як жили козаки 300 років тому. Сьогодні ми проводимо тут фестиваль воїнської слави. На цьому фестивалі ми покажемо, як наші хлопці, як наші молодяди, які навчаються в наших козацьких лицарських школах, працюють зі зброєю, як вони навчилися прийомів рукопашу, що таке дійсно мистецтво бойового покату. Багато уваги приділяється патріотичному вихованню дітей. Змалку вони вчаться жити, як справжні козаки у польових умовах. Беруть участь у козацьких змаганнях з найекстремальнішими вправами. Наш вид спорту, якщо так розібратись, дуже-дуже вже древній. Тобто ще наші предки-козаки його, ну як сказати, вдосконалили, але він був забутий. Цей вид спорту відродив на Україні вчитель бойового пака, в принципі, зараз вже засновник стилю бойового ПК Володимир Степанович Пилат, який є головою Міжнародної федерації та Центральної школи бойового ПК. Давній козацький обряд ходіння по склу загортовує дух та силу волі. Асистент, стаєш ззаді. Завершився фестиваль показовим фаєр-шоу, яке довело, що козаки жили у екстремальних умовах і не боялися боротися на межі. То нове покоління продовжує дотримуватись традицій предків. Віолета Рутюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми урочисто завершили проєкт «Зроби, збери, збережи». Кульмінацією стало виготовлення ляльки-берегині. І цього разу не відійшли від традиції, розпочали з екскурсії. Знову пройшли з залами музею, але увагу звертали лише на те, що стосувалося жінок. Жінка, берегиня, богиня – так до неї ставилися давні люди. Вона підтримувала вогонь у печерах і мала суть богині у трипільців. Предмети, які залишили після себе давньогрецькі жінки, і сьогодні вражають вишуканістю. Бронзові люстерка, намиста, посуд для косметики. І в давнину жінки слідкували за зовнішністю. До речі, сьогодні серед учасників проєкту був лише один хлопчик. Спробували традиційні українські ремесла – прядіння і ткацтво. Колись прясти нитку та виткати рушник могла кожна дівчина, як і зробити ляльку на щастя та добробут – берегиню. Ляльки з хрестом на обличчі були колись у кожній оселі. На них йшла найкраща тканина, добирались нитки, вони вважались найсильнішими оберегами. Тож не дивно, що саме така лялька-мотанка стала завершенням проєкту. На 7 днів була розрахована ця програма, протягом якої ми повинні були зробити 7 ляльок. Починали з найлегшої і сьогодні закінчили найскладнішою – лялькою-берегинею. За виготовлення ляльки взялися із завзяттям. Для багатьох це дійсно завершальна лялька. Діти багато про що дізналися, багато чому навчились. Дехто взагалі вперше узяв голку саме на цьому проєкті. Найменшим допомагають дорослі. Та й сусіди допомагають один одному тканину притримати, вузлик зав'язати. Взаємопідтримка і взаємоповага тут на кожному кроці. Проєкт не тільки вчить рукоділлю, а й виховує. Музейні працівники на таку популярність не очікували. Я думаю, что проект удался, потому что вызвал интерес у наших посетителей, причем не только у взрослых посетителей, но и у маленьких, что для нас очень важно. Проект будет продолжаться. Мы хотим, чтобы детки узнавали в музее новое, учились собирать коллекции. Поступово робота добігає кінця. Діти вдягають ляльки у сорочки та спідниці, пов'язують хустинки, поспішають. Адже дехто сьогодні отримає винагороду за своє терпіння і бажання чогось навчитись. Останні штрихи – ляльки готові. Завідувач відділу Світлана Романенко розпочала церемонію нагородження найсумлінніших учасників проєкту – тих, хто зібрав всю колекцію з 7 ляльок. Серед них героїні наших сюжетів – Саша Хмель і Юля Кирило, а також родина Зику – мама і дві доньки. Две мои старшие дочки, и как бы по времени уже им пора заниматься каким-то рукоделием, и вот решили прийти. Это очень интересно, и экскурсии, и сами куклы, и вообще история, все это, ну, очень интересный проект, я считаю. Старша донька Євгенія поповнила не тільки знання з історії. Ще на початку дівчина розповідала, що любить рукодільничати. Цей проект допоміг їй набути нового досвіду. Мы в школе делали разных птичек, зверюшек делали, но не простые, ну как бы по одной и той же технике. А когда я пришла на этот проект, я узнала очень много интересного и не хочется отсюда уходить, хочется еще делать куклы. Кіра була найменшою учасницею проєкту. Її наполегливості у роботі над ляльками варто повчитись. Серед ляльок, зроблених власноруч, у неї є улюблені. День і ніч. Потому что они очень красивые, и их двое. А сам проект триває. Працівники музею вирішили дати шанс зібрати повну колекцію тим учасникам, хто приєднався не з самого початку. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними у Миколаївському яхт-клубі відбулася щорічна регата імені видатного миколаївського яхтсмена, багаторазового чемпіона України та Радянського Союзу, заслуженого тренера та майстра яхтеного спорту України Анатолія Дегтяря. Подробиці в сюжеті Катерини Лисюк. Регата перегони капітанів стала вже щорічною для Миколаєва. І лише останні два роки після смерті метра вітрильного спорту Анатолія Дегтяря носить його ім'я. Слово Дегтяря – це завжди був авторитет, еталон. Если он сказал, значит, непростой характер, это все могут признать, но, тем не менее, уважали его бесконечно. Среди многих наших выдающихся спортсменов он занимает особое место, потому что его характер, его настойчивость, его умение, его мастерство, они, по-моему, остаются непревзойденными.
У перегонах брала участь 21 яхта. Вік капітанів суден варіювався від 35 до 70 років. Багато хто з учасників були учнями заслуженого тренера. Човни поділили на 4 групи. Кожна яхта зробила 3 запливи. Кожен заплив – за 2 петлі в акваторії Миколаєва. Всі 21 яхта стартували, старт був общим. Но зачет проходить серед класів, тому що одна яхта 13 метрів длиною, а другая яхта 6 метров длиной. Понятно, что между ними никакого соревнования реального быть не может. Головна особливість цих змагань – одним човном керує лише одна людина. Такі змагання доволі екстремальні, і не кожен яхт-клуб наважується проводити їх. Як стверджують учасники, такі перегони – це перевірка на спритність, професіоналізм та майстерність капітанів. Участвують тільки одиночки. 3 гонки. На каждой гонке человек может меняться рулевой на яхте, но все равно участвует яхта. Побеждает яхта и капитан, который ее готовит, который тренирует свою команду. За результатами 3 запливів у групі найменших суден перемогла яхта «Ірбіс», у другій групі – «Азов», в третій – яхта «Тайфун». Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. І цими ж вихідними миколаївський футбольний клуб «Миколаїв» зустрівся із Чернігівською «Десною» в матчі першої ліги Кубку України з футболу. Чим завершився матч та які недоліки гри були в нашої команди, розповів головний тренер МФК «Миколаїв» Руслан Забранський на післяматчовій прес-конференції. Перший матч нового футбольного сезону розпочався для миколаївської команди невдало. Гості команди «Десна» вже на 2-й хвилині матчу відкрили рахунок. 2-й гол, також в наші ворота, залетів на 41-й хвилині. Миколаївським футболістам так і не вдалося відігратися, тому гра закінчилась з рахунком 0-2 на користь гостей – Чернігівської «Десни». Невдалий початок нашої команди у сезоні пояснював наставник миколаївських футболістів Руслан Забранський. Хотілося якби по-другому. Начать чемпионат и готовились к тому, чтобы дать бой Чернигову. Но понимали, что команда усилилась хорошими футболистами. Двое из них я хотел пригласить в Николаев, но они проехали через Николаев, поехали в Чернигов. Як повідомив головний тренер миколаївської команди, однією з головних причин програшу нашої команди є суттєві кадрові проблеми. Майже повна надії здатність лінії захисту, адже двоє миколаївських футболістів покинули клуб, а ще один захисник ще й досі травмований, та брак гравців лінії нападу. Через це і були пропущені 2 м'ячі. Мабуть, ці 2 гола як-то не з хорошої сторони повлияли на команду і не так летели отыгрываться, как хотелось бы и как они могут, наши футболисты. Олександр Приходько, тренер Чернігівської «Десни», задоволений грою своїх підопічних. Однією з причин називає поповнення лав команди новими кваліфікованими футболістами. Добавились нові исполнители, поэтому, наверное, более качественно мы эту игру сыграли, чем Тук, где проиграли в Николаеве, создали достаточно острых голевых моментов. Ну и радую, что действительно реализовали, и я думаю, голы получились красивыми. На даний час у турнірній таблиці футбольний клуб «Миколаїв» займає передостаннє місце. Та, як запевняє тренер нашої команди, це тільки початок. Команда активно тренується. А вже днями до «Миколаєва» приїде кілька футболістів на огляд, які, можливо, зміцнять команду. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. І інтернет-користувачі милуються із дивного тандема. Відео з котом та мавпиням набирає все більшу кількості переглядів. Мабуть, такого ледачого кота ще треба пошукати. Мале мавпиня, що вже тільки з ним не робило. А той, знай собі, спить. Що робити, коли хочеться гратися, а старшому товаришу спати? Мавпиня вигадала десятки способів розбудити кота. Штовхало і чухало, перевірила зуби та намагалася зробити штучне дихання. Раптом це не сон і допомога потрібна. Мавпочка ризикнула і стрибнула на кота. Не вийшла. Сонний кіт лише трохи ворушив лапами. От і замислимось, чи то терплячість, чи то просто котячі лінощі. І цей сюжет завершує наш випуск новин. Останок бажаю вам гарного настрою, приємних емоцій та позитивних особистостей. Всім вам звісток. До зустрічі вже завтра о 8 ранку. Щастить!